На капітальний та поточний ремонт одеських доріг минулого року витратили 780 мільйонів гривень. За ці гроші відновили 496 тисяч метрів квадратних дорожнього полотна, звітують у профільному управлінні мерії. Чиновники згодні з наріканнями водіїв на якість доріг та пояснюють, що грошей на все не вистачає. Ремонтують у першу чергу магістральні вулиці, у той же час думають, як розвантажити дороги міста. Розглядаємо питання, як і будівництво дворівневих розв'язок, так і розширення, улаштування додаткових смуг для збільшення пропускної здатності нашої вулично-дорожної мережі. У прошлому році був підписаний договір на проєктування дворівневої розв'язки на площі вулиці Толбухіна, на площі Толбухіна. На відновлення доріг після зими управління, як і минулого року, отримало 150 мільйонів гривень. А ось ремонт Іванівського мосту – найімовірніший проект на декілька років. 15 березня місто визначилось з виконавцем лише проекту. Самі ж роботи почнуться ближче до зими. По нашим оптимістичним, це край оптимістичним прогнозам, початок робіт – з урахуванням проходження, проєктування, експертизи, проведення всіх необхідних процедур закупівлі на виконання робіт по реконструкції. Дуже оптимістичний прогноз – це грудень цього року. За попередніми оцінками, капітальний ремонт буде складним. Заміни потребують усі несучі конструкції, включно з опорами та облаштуванням нового фундаменту під ними. Разом з тим, мерія планує замовити оцінку технічного стану інших мостів. Коли це буде, в управлінні поки ще не можуть сказати.